Так, наразі відповідаю на запитання мого підписника. Скільки тренуєшся і як відновлюєшся? Запитав підписник таке запитання мені. Ну що ж, я розкажу вам, як я тренуюся. Зараз я відкрию собі вкладочку, друзі. Вітаю, я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму ютуб-каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося, спілкуємося». Я вирішив його записати в себе вдома, можливо, так буде більш зручніше, ніхто ніде не підганяє, я нікому не заважаю. Можливо, так буде більш краще, ну і я думаю, що з точки зору ефективності навіть це буде більш корисніше, тому що переді мною от великий екран монітора. Я собі дивлюся там цифри, нотаточки, щоб все вам точно сказати, щоб нічого не переплутати. Ну, але от є і побічні ефекти, так би мовити. Можливо, ви чуєте деякі звуки такі незрозумілі. Це в мене є такий папуга, породи Джоко, він говорить різні слова, видає інколи всякі такі звуки, типу як дзвінок дзвонить, або як автосигналізація. У мене є ще дві собаки, вони можуть загавкати, тому не дивуйтеся і просто не звертайте на це увагу. Отже, друзі, з чого почнемо? Я розкажу вже традиційно про свою калорійність, ще деякі факти зі сфери біохакінга. Також, друзі, я відповім на запитання свого підписника. Наразі запитання тільки одне, тому я на нього відповім. Ну і розкажу також про свою доставку їжі, яку я організував. Так, друзі, отже, починаємо традиційно з моєї калорійності. Тиждень тому моя калорійність, я тут не дивуйтеся, я дивлюся на великий екран монітора, щоб все вам точно розказати, щоб всі цифри, щоб все співпадало. Так, друзі, тиждень перед цим моя калорійність становила 2400 кілокалорій. І щоб ви думали, в мене в раціоні були макарони вищого сорту, а саме в кількості 210 грам. Також в мене був кисломолочний сир 550 грам, з яких 400 грам я їв в обід і 150 грам ввечері. Ну і вже традиційно кілограм овочів, в тому числі і картопля. Також в мене була присутня одна гомілка вагою 150 грам, чорнослив. Отже, друзі, і щоб ви думали, моя вага на цій калорійності 2400 кілокалорій із макаронами вищого сорту опустилася нижче, ніж я хочу, не дивлячись на те, що їм макарони. І тому, друзі, сміливо їжте такі продукти, не переживайте, ви не поправитесь на них, основне контролювати калорійність, грами, зважувати їжу. Ну і вага моя встановила на кінець тижня 64 кілограми 400 грам. А нагадаю, мені 52 роки, мій зріст 166 сантиметрів, і моя ціль наразі до осені втримувати вагу в межах 66-65 кілограм. Отже, друзі, що ще було в мене того тижня? Того тижня в мене ще був чорнослив, який я додавав ввечері собі до кисломолочного десерту, і був сировинковий протеїн Optimum Nutrition з шоколадним смаком. Дуже гарно мені заходило, дуже смачно, мені дуже сподобалось, обов'язково спробуйте. Так, я давав 25 грам цього сировинкового протеїну до кисломолочного десерту, дуже-дуже гарно. І ще, друзі, я забув вам сказати в попередньому відео, тренуємося, спілкуємося. Я відкрив для себе таку приправу, як карі. Дуже суперова приправа, мені дуже сподобалась. Вона підходить дуже гарно, мені підійшла до макаронів. До макаронів, ну, взагалі, дуже гарно. Ну, і до кисломолочного сиру, безперечно. Кисломолочний сир з карі – це неймовірний смак просто. Обов'язково спробуйте, друзі. Карі – супер, супер. Карі – супер добавочка. Так, друзі, і що я вирішив після цього зробити? Після цього, друзі, я вирішив зробити читміл в неділю на 7201 кілокалорія в мене вийшло. Ну, я планував 7200, але там плюс-мінус пару калорій не грає ролі. Ну, я завжди стараюся в вищу сторону йти, як ви зрозумієте. Отже, 7201 кілокалорія була. Була присутня вся моя повсякденна їжа, яка була попередній тиждень. Ну, мається на увазі там макарони, кисломолочний сир. Також я додав вже різні смаколики собі. Зокрема, в мене було 1,5 літра фанти з апельсиновим соком. Також в мене вже йшла додатково 469 грам картоплі в сирому вимірі очищеному. Потім я це все мікрохвильові, дуже гарно собі запікаю, мені дуже смакує. Ну, це все відповідно зі спеціями йшло. Також була гомілка, дві гомілки
курячих 332 грама заважили. Ну і овочевий набір мій стабільний. Кілограм овочів приблизно було. А я вирішив ще поекспериментувати. Купив рибу. Риба в мене була мінтай. Так, риба мінтай. Де ж вона в мене тут? Ага, от. Це було 236 грам, друзі. І я собі зробив таку юшку на цій рибі. Там були овочі, спеції, оця риба. І що ви думаєте, мені сподобалось, надивлячись на те, що я рибу дуже-дуже рідко їм. Ну, мені сподобалось, можливо, я почну тепер потрохи включати собі рибу в свій такий повсякденний раціон. Дуже-дуже мені зайшло, така юшка зварена, і там гарно риба так відварилася, ну дуже-дуже смачно було, друзі. Також, друзі, в мене що були різноманітні, там пряники, шоколад, дуже багато, грам 100. Також був в мене, друзі, що в мене що тут було, торт. Торт, різні цукерки в мене були, різні приправи. Так, друзі, я зробив собі протеїнове печиво, до речі, протеїнове печиво солодке, дуже мені сподобалося, запікаю його в електропечі, дуже-дуже смачно було, запік також гомілки, друзі, дуже прикольно, зі спеціями, з різними, ну, дуже-дуже мені зайшло, гарний читміл був. Отже, і співвідношення макронутрієнтів в цьому читмілі було таке: 30% білок. Я завжди всюди зберігаю 30% білок, навіть в читмілах, в чітні такі. Ну і відповідно в мене було 45 грам вуглеводів і 25 грам жиру. Отже, такий в мене був читміл на 7200 кілокалорій. Так, друзі, після цього я гарно почувався на наступний день. До речі, води я випив дуже багато, десь в районі 6 літрів. Ну, включно з цією 1,5 літра фанти. Отже, мені, ну, так, дуже-дуже гарний такий був читміл. Я покайфував. Так, і що ви думаєте, зазвичай на читміл досить багато набираю. До речі, сіль я як використовував? Я давав сіль буквально, може, там, ну, не знаю, може, один грам солі в мене пішов. І цей грам солі був... Я так відсипав той грам солі на блюдечко і так поділив на рівні частинки. Там давав до крупи трохи, там до юшки цієї рибної, до протеїнового омлету, до речі, який я також робив, я забув сказати. А в мене ще було присутнє протеїнове морозиво. Отже, я цю сіль так трошки розподілив, так би мовити, для балансу смаку. Ну, один грам солі – це взагалі дрібниця, але менше з тим. Отже, і щоб ви думаєте, що в мене було по вазі, друзі, в мене було так. Вага, значить, після цього читмільного дня від 64400 піднялася до 65700 на наступний день вранці. Отже, я набрав, скільки це орієнтовно? Кілограм і 300 грам. Ну, це досить небагато, як для читміла на 7200 кілокалорій. Можливо, це тому, що я пив дуже-дуже багато води. Ну, дуже часто ходив в туалет, ну, відповідно, не було ніяких набріків, і тому якби вага так сильно дуже не збільшилась. Ну, а самі розумієте, що набрати якусь там неймовірну кількість жиру практично неможливо за один день. Тому, друзі, 65700, ну, наразі це в межах, які я планую, 66-65 кілограм, але я все ж таки додав в цей тиждень калорійність. Калорійність моя вже цього тижня на 50 кілокалорій більша. Так, зараз я цю вкладочку закрию з попередньою калорійністю. Так, тут що в мене ще? Вкладочка з щитмільною протоколом харчування. Також його закриваю. Так, друзі, розкажу вам про цього тижневу свою калорійність. 2452 кілокалорії вона вже становить. Так, із них, ну, вже традиційно 30% білок. Також, друзі, 44% вуглеводи. І 26% жир. Отже, таке співвідношення макронутрієнтів. Білка виходить 181 грам в день. Вуглеводів виходить 267 грам в день. Ну і жиру 73 грами в день. Отже, друзі, що в мене присутнє в цьому раціоні? Цього тижня в цьому раціоні в мене, друзі, вже він повністю, можна сказати, вегетаріанський цей раціон. У мене, значить, гречена крупа 216 грам в сухому вимірі, який я потім відварюю.
мене кисломолочний сир аж 600 грам, друзі, 400 грам я вранці їм. Ну, не вранці, а в мене два прийоми їжі, один в день, другий пізно ввечері перед сном. Отже, в цей перший денний прийом я їм оцю гречку, а також в мене є 400 грам кисломолочного сиру, ну, а 200 грам кисломолочного сиру в мене йде на вечір на кисломолочний десерт. Так, друзі, і цей десерт мені також дуже-дуже гарно заходить, тому що в цей десерт я включив 30 грам сухого червоного вина. Ну, я раз в три неділі використовую алкоголь в своїх калорійності повсякденній. Отже, це такий в мене був десерт, кисломолочний сир, кефір, оце от вино червоне сухе, французьке 30 грам, безпечна доза алкоголю. До речі, дуже позитивно, гарно впливає на організм, гарно спите потім. Ну, дуже позитивно впливає на всі, буквально на всі процеси в організмі, на всі органи людські в організмі. Такі мікродози, мікро, там, здається, 5 грам алкоголю в цих 4 чи 5 грам, я вже трошки забув, 4 чи 5 грам алкоголю в цих 30 грамах сухого червоного вина. Отже, друзі, оце от сухе червоне вино, я ще туди додаю зараз собі апельсини, 50 грам апельсин, це все перемішую, воно собі настоюється в холодильнику, дуже-дуже класно, прикольно, ввечері такий десертик з'їсти і зразу спати. Ну і ввечері, друзі, в мене вже традиційно кілограм овочів, але я вже не юшку варю, я вже роблю, тушкую їх на пательні, також заливаю це таким високопротеїновим, високобілковим омлетом, дуже мені подобається, дуже прикольно заходить, в тому числі на цій пательні присутня і картопля, яка тушкується 150 грам в сирому вимірі, тому, друзі, не бійтеся картоплі, сміливо їжте, дуже гарний, корисний продукт, мені дуже подобається, всім рекомендую. Ну, як бачите, кисломолочний сир, мене нічого не заливає від нього, ні в кисломолочної продукції. Сміливо їжте кисломолочну продукцію, якщо не хочете, щоб було набріків, просто не соліть їжу. А то люди солять їжу, потім їдять кисломолочний сир, їх заливає від тої солі, що вони собі солять. А вони собі думають, що це від кисломолочного сиру їх заливає. Ні, друзі, від кисломолочного сиру нічого не заливає. Так, а в мене ще до цього десерта, ввечері я ще додаю цикорій. Цикорій 1 грам. Дуже смачно. Отже, ви зрозуміли, десерт ввечері, кисломолочний сир, кефір, 30 грам сухе червоне вино і 1 грам цикорія. Дуже-дуже прикольно, мені дуже подобається, обов'язково спробуйте собі. Все, з калорійністю закінчили. Вага наразі знаходиться в цих межах, між 65-66 кілограм. Подивлюсь, що буде наступного тижня, вже в залежності від того буду коригувати калорійність на наступний тиждень. І в тому числі і читмільну калорійність, яка в мене має бути наступний тиждень. Так, друзі, все. Значить, що ще хочу вам розказати. Так, зараз, секундочку. Я зробив доставку їжі, друзі. Доставку їжі. Я вже почав готувати в цій доставці їжі не тільки таку якусь традиційну зожну їжу, так би мовити, але в тому числі і різні смаколики. Все, що тільки ви не побажаєте, все можемо приготувати я з дружиною. Це все по наших рецептах. Я сідаю, розраховую на кожен рецепт калорійність, розподілення білків, жирів, вуглеводів, яке ви хочете, можу будь-яке зробити, любу кількість білка вам тут зробити, любу калорійність. Отже, от я вам, наприклад, озвучу, дуже-дуже гарна така прикольна доставка, клієнт дуже нахвалював, казав, що йому дуже сподобалося, що він обов'язково ще хоче ще таку, ми йому готуємо і далі вже пару разів в тиждень таку, от іменно цей раціон, там 1502 кілокалорії, з яких 30% білок, 32% вуглеводи і 38% жир, отже, така от денна калорійність. І, друзі, що входить в цю калорійність, ну, два прийоми їжі. Я рекомендую на такій малій калорійності робити два прийоми їжі, але ви собі можете розподіляти, як хочете, ділити, наскільки хочете разів цю калорійність. Ну, я рекомендую два. Отже, щоб було дуже така гарна підтушена капуста була, 390 грам підтушеної капусти, 100 грам моркви, 100 грам цибулі. Так, друзі, що ще було? Томатна паста була використана, паприка копчена, білий гриб сушений,
і чорний мелений перець. Отже, друзі, це все було з капустою, підтушено, дуже-дуже смачно, ну просто пальчики оближеш, ну просто смак, такий запах, такий просто неймовірний стояв, коли ми це готували. Ну, а ввечері в нього був сирник, по замовленню він замовив був сирник, і зараз вже далі він замовляє, ми його робимо. Отже, цей сирник становив, значить, 200 грам кисломолочного сиру, 10%. Ага, до цієї капусти ще було філе куряче 240 грам, яке тушкувалося разом з цією капустою. Ну просто, просто клієнт просто був в захваті, друзі. Так, а сирник дружина запікала в мікрохвильовій, в мультиварці. В мультиварці в неї дуже гарно виходить. Така невеличка мультиварка є, що в ній можна невеликі порції готувати. І дуже-дуже вона вміє це готувати гарно. Я просто, ми зважили грами, які потрібні для цієї калорійності, і вона по цьому своєму рецепту зробила. Дуже, ну просто-просто бомбова запіканка вийшла, друзі. Там було 200 грам кисломолочного сиру, одне яйце, родзинки 25 грам, також, друзі, сметана була, сметана 20 грам, манна крупа 15 грам, цукор 15 грам, ванільний цукор 10 грам. Ну і це все відповідно вона по своєму рецепту, це все змішала, запікла дуже гарно в мультиварці, ну просто-просто дуже гарно, бомбово, до речі, фото цього раціону і з описом оцієї калорійності є прикріплене в моєму інстаграмі, в моєму профілі. Якщо вас цікавить, зайдіть, подивіться на фото, як це все виглядало. Ну, дуже-дуже бомбезно, бомбезно, друзі. Також була присутня в цьому раціоні олія, олія соняшникова, 22 грами. Також, друзі, була кава. Кава чорна 30 грам і молоко 3,2%, 70 грам. Оце молоко і кава. Клієнт захотів собі таке. Ми йому це, ну, порахував це калорійність. Так, отже, була така кава з молоком 100 грам разом. І, друзі, що ще було? Шоколад. Він захотів собі французький, не французький, швейцарський шоколад. Фаваргер, молочний швейцарський шоколад, там 24 грами, здається, 6 шматочків, якщо, чи 4, чи 6, ну, не суть важливо, 24 грами разом того шоколаду. Отже, отака от калорійність, доставка їжі, він худне на цій калорійності, і вона смачна. Сіль, звичайно, ми йому трошки додавали, бо він захотів, щоб це не було таке безсольова, безсолове харчування, отже, ми трошки додали сіль, але в межах розумного. Ну, це все навіть додало трохи смаку цій всій їжі. Отже, дуже-дуже прикольна, гарна доставочка. Така на 1500 кілокалорій. Отже, друзі, все. По калорійності вам розказав, про доставку їжі розказав. Отже, друзі, про що далі? Далі такий цікавий факт зі сфери біохакінга та людського здоров'я. Щоб ви знали, такий факт цікавий. Зуби мудрості у 20% людей відсутні, ну і вчені ламають голову над тим, чому ж це так є, і дійшли до висновку, що люди стали їсти багато рафінованої їжі, відповідно їм треба менше жувати, відповідно не потрібна така велика кількість зубів, ну і зуби мудрості, якби еволюційно людський організм вирішив у 20%, що вони вже не потрібні. Можливо, якщо так і буде далі продовжуватися, то і ще більший відсоток буде людей, які не будуть мати цих зубів мудрості. Але, друзі, я їм кожен день багато овочів, кілограм овочів, в тому числі, наприклад, в мене 300 грам сирої капусти я пережовую, тому, ну і в мене і м'ясні продукти присутні там час від часу. Отже, я дуже гарно пережовую, і зуби мудрості в мене є, і думаю, що моїх нащадків вони також будуть присутні, тому що я я не їм одну рафіновану їжу. Так, друзі, все. Ну, сподіваюсь, вам цікава ця інформація була. Так, наразі відповідаю на запитання мого підписника. Скільки тренуєшся і як відновлюєшся? Запитав підписник таке запитання мені. Ну що ж, я розкажу вам, як я тренуюся. Зараз я відкрию собі вкладочку, друзі. Вкладочку, своя робоча
папка, де я веду свій щоденник тренувань, цій папочці, розписую тренування, контролюю всі ваги. До речі, я це в мене на кожного мого клієнта, з яким я займаюся в залі, є така папочка на комп'ютері. Я все складаю, програми, в мене є перелік вправ, які ми можемо ефективно робити в нашому залі. Я це все комбіную, контролюю робочі ваги, щоб ми не травмувалися, в тому числі і собі контролюю робочі ваги. Отже, друзі, який в мене зараз тижневий спліт. Я займаюся 6 разів в тиждень. Ну, я вже суттєво зменшив трохи навантаження відтоді, як в мене зменшилась вага тіла. Я не хочу травмуватися. Нагадаю, моя ціль зараз не якась там супермаса. Моя ціль – гарне, сухе, піджаре, функціональне тіло, щоб довго прожити, контролювати вагу тіла, бути завжди рельєфним, дуже гарно, круто виглядати з точки зору фітнеса і бодібілдинга. Можете зайти глянути, в мене кожен тиждень я виставляю або в Інстаграм, або в Фейсбук, або в Телеграм, або в вкладці «Спільнота» на Ютубі фото зі своєю щотижневою фізичною формою, і можете пересвідчити, що воно в мене вже давно не міняється, вже роками не міняється, а останні роки, то я взагалі суперсухий, друзі. Нічого не міняється, завжди контролюю вагу тіла, дуже якісне тіло з точки зору фітнеса і бодібілдинга. Отже, повертаємося до спліту. Мій тижневий спліт, який я вже сказав, 6 разів в тиждень. Перший тиждень – квадріцепс. 3 вправи я роблю на квадріцепс. Другий тиждень – біцепс руки. 3 вправи і нижній прес. Це такий в мене перший день, в понеділок. Другий день в мене йде грудні м'язи, 3 вправи, біцепс стегна, 3 вправи, тріцепс, 1 вправа і верхній прес, 1 вправа. Третій день, друзі, спина, 3 вправи, гомілки, 3 вправи, біцепс руки, 1 вправа і нижній прес, 1 вправа. Четвертий день, друзі, тріцепс, 3 вправи, плечі, задні плечі, 1 вправа, трапеції, 1 вправа, шия, 1 вправа і верхній прес, 3 вправи. Це такий четвертий день в мене в четвер іде, четвертий день, четвер. П'ятий день, друзі, в мене йдуть плечі, середня частина плечей, 2 вправи, передні плечі, 1 вправа, передпліччя, 2 вправи на внутрішню і зовнішню частину. І квадріцепс в якості гормоновикидної вправи, тому що я завжди кожен день, коли займаюся в залі, завжди виконую якусь вправу для тазового дна, для стимуляції викиду тестостерону. Як ви знаєте, тестостерон в основному виробляється в нижній частині тіла, в зоні таза, тому я завжди стимулюю тазову зону. Ну і квадріцепс в мене йде як гормоновикидна базова вправа. Зазвичай роблю в цей день присідання зі штангою спереді. Додатково задію квадріцепс, ну і тазове дно, відповідно. Ну і шостий день в мене йде спина станова тяга в якості гормоновикидної базової вправи, також, щоб задіяти тазове дно. Ну це, якби мається на увазі, різні можуть бути станові тяги. Ну цього тижня, наприклад, в мене класична станова тяга в машині Сміта. Також одна вправа на тріцепс, одна на біцепс і одна на прес, зазвичай. Дві вправи, верніше, на прес. Зазвичай це одна вправа на верхній прес і друга вправа така хвіст дракона. Дуже мені подобається, я роблю раз в тиждень, зараз її в суботу. Дуже прикольно, ну взагалі супербомбова вправа. У мене десь є відео про цю вправу, подивіться, дуже гарно, прикольно все виглядає. Ну, особливо в мене, як я сухий, дуже гарно побачите весь прес, як там працює. Так, друзі, отже, такий в мене спліт. Ну і крім того, я використовую зараз цього тижня. До речі, цей спліт в мене він не є сталий. Я проходжу якийсь там, ну, орієнтовно раз в квартал, я цей спліт собі міняю. Ну раз в 2-3-4 місяці, по-різному буває. Ну, як правило, раз в 3 місяці. Я міняю собі оці от групи м'язів місцями, можуть по-різному там. Це не є в мене стало, що я там все життя там тренуюся. Раз в 3 місяці я міняю оці от спліт, міняю різні групи м'язів, комбіную в різній послідовності. Так, і відповідно я роблю також, в мене тиждень йде класичні силові сети, де я працюю зазвичай в діапазоні 6-8-10 повторів, ну інколи можу і 15, і 12, інколи в деяких вправах і 20 на гомілки, наприклад, зробити. Але зазвичай от класичні силові сети, класичні силові сети, це в мене от 10-8-6 повторів. Крім того, друзі, я використовую стріпсети, дропсети зі скидуванням ваги, я використовую
Використовую суперсети, де 2-3 вправи об'єднані в одну. Ну, в мене, як правило, 2 вправи, тому що ваги досить великі. Також, друзі, я використовую STF-3, така моя програма, силовий тренінг Fasci-3. Ну і використовую зворотню силову піраміду. Що це значить? От якраз цього тижня в мене йде зворотня силова піраміда. Це я роблю 5 підходів. Перший підхід на 10 повторів, другий на 8, третій на 6, і потім в зворотньому напрямку. Четвертий на 8 і п'ятий на 10. Відповідно, я можу це прив'язати собі до таймінга. Наприклад, після першого підходу 90 секунд відпочиваю, після другого 120. Після третього знов 120, після четвертого 90, ну і роблю п'ятий підхід. Але якщо мені так не дуже комфортно, або я відчуваю, що це, ну, досить напряжно для мене, я тоді просто роблю ці всі сети без прив'язки до таймінга. Просто така зворотня силова піраміда, щоб сильно не зменшувати робочі ваги, робочі навантаження, щоб втримувати його і працювати з більш-менш адекватною робочою вагою, щоб це не було дуже низенька, ну, дуже маленька вага. Тому, якщо я відчуваю, що мені це некомфортно, або що я не можу зробити з цією своєю робочою вагою, я просто можу, ну, або працювати без таймінга, або трошки довше собі зробити. І також нормально мені заходить, подобається. Спробуйте собі таку зворотню силову піраміду. Дуже-дуже прикольно. Отже, друзі, як ви зрозуміли, я це все комбіную завжди. Оці різні типи тренувань, різні групи м'язів, різні спліти. Також це все я роблю для своїх клієнтів, в тому числі онлайн-клієнтів, в тому числі тих клієнтів, з якими я займаюся в залі. Це все ми комбінуємо, щоб нічого не недоїдало. Ну, наразі всім подобається, тому якщо вас цікавлять такі складання програм персонально для вас, де буде різна комбінація, постійне чергування різних груп м'язів, різних оцих тренувальних методик, звертайтеся, будемо працювати разом. Я працюю у фітнес-клубі Ідеал Спорт. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся, чекаю на вас. Отже, друзі, розказав. Ну і крім того, друзі, як ви зрозуміли, я сам контролюю своє харчування, завжди контролюю свою калорійність, розподілення білків, жирів, вуглеводів, все чітко зважую. Також мені дуже подобається готувати, моя дружина вміє дуже гарно готувати, я сам від неї трохи навчився, але я це все під себе підстраюю потрохи. Мені дуже подобається, до речі, мій батько також дуже любив готувати, це, напевно, моє ще одне, так би мовити, призвання повара, крім того, що тренер, я ще, виявляється, і повар, плюс я це все дуже вмію гарно розраховувати, калорійністю всю, складати програми тренування, це все, якби, симбіоз оцих двох професій в мене зараз відбувається, ф'южн, злиття, так би мовити. Був радий з вами спілкуватися, відповів на запитання підписника. А, до речі, що забув сказати вам, води я випиваю, друзі, відповідно, 4-4,5 літри в день, ніяких набряків, все дуже гарно. Дуже гарно, круте, якісне тіло з точки зору фітнесу, бодібілдинга. Отже, друзі, відповів на запитання підписника. Якщо вас ще цікавлять якісь запитання, пишіть в коментарях під цим відео. Обов'язково буду знімати такі відео відповіді. Ну і, друзі, дякую за перегляд, що заходите на канал, що запереглядаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайк і до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння, мені 52 роки, ви можете так само, як я. До зустрічі!